У Сполучених Штатах та інших розвинутих країнах активно ведеться розробка винищувачів шостого покоління, тим часом у так званій Російській Федерації визнали, що навіть не мають концепції такої машини. Про це повідомив академік так званої Російської академії наук та науковий керівник Державного науково-дослідного інституту авіаційних систем Євгеній Федосов у Державному агентстві ТАСС, хоча сама публікація в традиційному для так званої Російської Федерації стилі, але вона розкриває реальний стан російських авіаційних розробок. Зараз ми розглядаємо концепцію літака шостого покоління, проводимо пошукові дослідження, обмінюємося думками з військовими фахівцями. Такий літак має з'явитися приблизно до 2050 року, але вже зараз потрібно розуміти, якими будуть збройні конфлікти у майбутньому, пише російський академік. Проте, хоча концепція ще не розроблена, розробка літаків шостого покоління вже триває. У США, зокрема, контракт на розробку NGAD має бути укладений у цьому році, і вже створено декілька прототипів. Також існують два міжнародних проєкти – Tempest та FCAS. Перший є британсько-японсько-італійським і наразі виглядає більш життєздатним, ніж німецько-французько-іспанський FCAS через проблеми узгодження. У Китаї вже є концепція літака шостого покоління, яка була представлена ще у 2022 році. Більше того, планується випередити США у цьому напрямі. Проте у так званій Російській Федерації навіть немає концепції літака, а лише розмови про те, яким він буде. Це ускладнює реальну розробку, оскільки немає чіткого завдання. Однак це не заважає російським розробникам стверджувати, що такий літак з'явиться до 2050 року. Дивно, що вони мають надію, що до того моменту ще буде існувати так звана Російська Федерація. Це й означає, що московити вже відстали від конкурентів на два десятиліття. Навіть, якщо брати не дуже швидку розробку FCAS, то перший політ запланований на 2030 рік, а вступ до експлуатації – до 2040 року. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал.